Андрій Жила – заслужений артист України, актор Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії. Свого часу працював у різних містах та різних театрах. На його рахунку сотні зіграних ролей та мільйони квітів, подарованих прихильниками. Але при всьому цьому він в першу чергу люблячий чоловік та відповідальний батько. Його друга професія – сім'янин зі стажем. Утро у мене починається, як звичайно. Вообще-то я просыпаюсь, точнее не я просыпаюсь, а меня будет моя супруга, когда уже в принципе все готово. Моя задача только сварить утренний кофе и заняться моими детьми. Слава богу, старшая, у меня их трое, дочери 18 лет, сыну 12, ну и самой главной дочке 6 лет. Мы пошли в третий раз в первый класс. Моя задача заключается в принципе утром, это варка кофе. Ну и отводка дітей в школу, тому що мені на роботу гораздо позже, чим моїй дорогоцінній супруги. Андрій плотно зайнятий у репертуарі театру. Одна за одній йдуть вистави з його участю. Він просто обожнює свою роботу. Але це не заважає йому приділяти увагу своїй дружині, з якою він познайомився за класичним сюжетом. У Оксанки був німецький дог, у якого була висота метр в холки, а у мене тоді був доберман. И вот мы познакомились с ней на собачьей площадке, естественно, встречались каждый божий день, гуляли с собаками. Собаки подружились, естественно, мы тоже. Когда я ей сказал, говорю, Оксан, выходи за меня замуж. Ее вопрос, только говорит так, ответ быстро, да, да, нет, нет. Прошла буквально одна минута легкой задумчивости Оксанки, после чего она сказала, ты не шутишь? Я говорю, ну вообще-то я такими вещами не шучу. Через три дні ми пішли з нею розписатися. Поки молодші діти радують батька гарними оцінками, старша дочка вчиться рятувати людське життя. Вона свідомо обрала цю складну професію, і в неї були на те свої причини. Коли мені дочка сказала, папа, я хочу стати медиком, перший вопрос, який я їй задав, говорю, дося, ти нічого дешевле не знайшла? На что она мне ответила, папочка, у тебя проблемы с сердцем, я хочу выучиться, чтобы, если вдруг тебе станет плохо, и мы вызовем скорую, пока приедут мои коллеги, чтобы ты остался в живых. После этого все вопросы по поводу ее обучения в медицинском колледже у меня отпали. У Миколаєві Андрій живе не так давно. Він переїхав сюди з Черкас. Якось артист завітав сюди на гастролі у складі трупи Черкаського театру і вирішив тут залишитись. Я слышал о Миколаєві очень много и хорошего, и плохого. Но когда я приехал в этот город, вы знаете, вот такое ощущение, что я в нем прожил, ну, если не всю жизнь, то, по крайней мере, всю сознательную жизнь, это да. Театр, город мне стал совершенно родным. Здесь великолепная энергетика. Здесь хорошие, добрые, отзывчивые люди. Да, есть проблемы, как и в любом другом городе Украины. Но в целом, вот та атмосфера, которая царит в городе, и она, в принципе, ощущается в зрительном зале. А ми бажаємо нашому гостю та його родині злагоди та доброго здоров'я, щоб він далі і далі міг радувати глядача своїми ролями.